Лімузин на колесах, вагони-привиди, автомотриси та залізнична ретротехніка. Саме з таких пам'яток починається ретро-тур вузькоколійкою. На станції міста Гайворон, не дивлячись на морозну погоду, людно. Звідси пасажири рушають у ретро-тур. Перший маршрут, але цей маршрут ми вже встигли вкатати впродовж останніх років двох. Взагалі за цей зимовий сезон це вже п'ята наша поїздка. От маршрут поки що лишається незмінним зі станції Гайворон до станції Бершадь. От він є поки що найбільш зручним і для людей, і для залізничників, і дозволяє охопити найбільшу кількість локальних таких цікавинок. Другою зупинкою туру є станція Передбужжя, яка розташована у західній частині Гайворона, на березі Південного Бугу. Місцевий ансамбль зустрічає гостей українськими піснями, а небайдужі місцеві жителі пригощають смаколиками – глінтвейном, ухою з корупа та кулішем. Пані Ольга продає на станції шкарпетки і з гарним настроєм зустрічає гостей. Жінка рада, що вузькоколійку все ж таки зберегли. Здесь так з дитинства навела я знала і зберігається, і желаю зберігати людей, щоб смотрели красоту, як зелено, красиво літо, багато відпочивальників приїжджає. Дуже приємно нам, що всі за нас, а ми за них. Думаємо, плачемо, допомагаємо всім, хто маємо. А це остання зупинка ретро-туру. Активісти Бершадської громади підготували святкову виставу на Маланку та ярмарок. Тут можна скуштувати місцеву кухню, випити чарку горілки та купити крафтові речі. Я Маланка, мені все можна? Столицю українських вузькоколійок відвідала майже сотня туристів та любителів залізниці зі всієї України. За день учасники проїхали майже півсотні кілометрів. Серед гостей туру є і відомі українці, наприклад, дігер та блогер Суперсус. Пішов там пару заброшок, подивився, старовинна вежа водонапорна стоїть. Дуже цікаво, багато чого. Я вже зразу орієнтуюся, як риба в воді, дивлюсь, де що можна полазити. Історичний момент, коли паровозний локомотив їде по вузькій колії, це в світі цього дуже мало залишилось. Стільки народу зібралося, вертеп, українські пісні, справжні традиції, все як в історичних моментах. Дуже цікаво, дуже круто просто провести час. Мені кажуть, ти що, знімати щось будеш? Ні, просто круто провести час з друзями. Поїздка. Такий непростий час зараз, це завжди зміна себе, щось цікаве, щось новеньке. Цікавинкою туру були і так звані фальшстарти, коли пасажири виходили з потягу і могли зі сторони побачити паротяг ГР-280 і три пасажирських вагони ПАФАВАГ в процесі руху куліями. Наступний тур запланований вже навесні цього року. Вартість туру на одну людину складає 6 сотень гривень. Олексій Маркулов, телевізійні новини, CBN.